6 січня всіх православних світу єднає одне з найбільших свят – Різдво. За традицією, цей вечір за святковим столом повинна зібратися вся родина. Зі сходом першої зірки на стіл виносять головну страву – кутю. З неї починають вечерю, а на столі вона повинна стояти аж до хрещення. Правильна кутя вариться з ярої або озимої пшениці. В кутю додається чорнослив, ізюм, курага, мак також мелений. Обов'язково додається мед. Сухофрукти – це груші, яблука, можна горіхи додати. В куті треба вкладати всю свою любов, щоб вона була смачна. На столі у святвечір повинно стояти 12 страв, бо саме стільки було апостолів. Це останній день посту, тому і наїдки мають бути відповідними – жодного м'яса та алкоголю. Взагалі ми готуємо гриби, страви з капусти – це капуста тушкована, капуста, салат з капусти. Потім рибу ми готували, звичайно, кутю готували, також кашу готуємо, картоплю запікали. На столому це вечір розмовляти голосно заборонено, за вечерю згадують померлих родичів. Проте Різдво все ж є святом, тому зустрічати його треба радісно. Ми повинні шукати ще і щоб раділи в цей день наші ближні, тому і примиряємося з ближніми. Тому дітям даруємо подарунки в ці дні, щоб і вони раділи. Святвечір продовжує різдвяна ніч, під час якої, говорять, не можна спати, бо все щастя проспиш. А вже 7 січня по завершенню служби родини сідають за стіл. Він вже не є пісним. Замість звичних привітань сьогодні говорять «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». Як Господь прийшов спасти світ, так нехай в наших серцях в цей день панує благодать Божа, радість, надія на вічне блажене життя, на кращу долю для нашого народу, для нашого Черкаського краю. Нехай в кожній оселі, в кожній черкаській родині в ці дні Різдва Христового теж запанує любов, злагода, мир. Щастя і достатку, звичайно ж, за винагороду піснями бажають колядники. Цей звичай бере свій початок ще із дохристиянських часів. А за народними прикметами – тепле Різдво до холодного Великодня. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вік Кановини.